Привіт, друзі, привіт, волиняни. Черговий випуск нашого такого, чи тижневика, чи відеожурналу на нашому YouTube-каналі. І розповідати ми там будемо про матч Волині з Олімпіком. Він відбувався у Києві на стадіоні імені Віктора Баннікова. І до нього Волинь підходила з двома поспіль поразками у чемпіонаті України. Металіст, потім Оболонь, потім вже знову нас деякі наші супервболівальники почали відправляти до другої ліги, звісно, що не без цього. І от з таким настроєм хлопці їхали, щоб обов'язково в цьому матчі перемогти. Тому давайте подивимося безпосередньо, як готувалася команда до цього поєдинку і як взагалі він розвивався. Банікова є такий невеличкий прикольчик. Ось сектор прит на барабані. Побачимо, сядемо. Щось звідси видно. Ну, в принципі, з півполя навіть 3/4 ми можемо побачити. До речі, друзі, от згадав, вам часом ці от шлюзи не нагадують останки вартових з трилогії «Матриці»? Напевно, десь тут дух Кіану Рівза має бути присутній. Я їх чувствую. Чекай, зараз наберу. Олександр Кравченко на ваших телеекранах. Преса та шеф футбольного клубу «Оболонь». Диктор матчу. Диктор Олімпік. Матчу? Олімпік. О, та тепер, коротше, якщо я привітаю з диктором, значить у нас все буде зашибісь. Ну, ось так, біля будинку футболу відбувається матч. Можливо, саме цей факт і факт того, що прес-аташе футбольного клубу «Волинь» за ці роки, які він працює в клубі, не пропустив жодного зібрання прес-секретарів першої та другої ліг, воздасться нам, і футбольний клуб «Волинь» сьогодні святкуватиме перемогу. Да, довго розмовляти будемо, сказано було все вчора, посмотрели эту команду. Команда неплохая, но команда нам позвонила. Вам сейчас любая команда. Если вы в это поверите, значит вы будете выходить и выигрывать у любой команды. Премьер-лига, первая лига, любая команда. Главное себя проявить. То, что вы делали до этого, опять же повторюсь, да, вы достигли определенного уровня. Ниже этого уровня вам сейчас не дадут опуститься ни болельщики, ни тренеры, ни руководство, ни ваши семьи. Вы заработали себе имя. Вы поднялись на определенную ступень. Продолжайте также в том же духе. Небольшие изменения в составе. Ребят, ротация нужна. Где-то что-то у кого-то там, может, чуть-чуть пошло на спад. Опять же, готовимся с первых минут, если вдруг что-то пойдет не так, выйти на замену и усилить. Второй тайм однозначно. Нам нужно усилить. Усилиться нам есть. Так что, я думаю, если все ясно, Владимирович, Аркадійович, дополнить. От якщо ви будете грати, як і грали до цього, ну як команда, оце от така просьба. З Оболоню, вроді би, да, не скажеш, що хтось не хотів, всі хотіли, і желання було все, але вони, мабуть, хотіли більше, тому що десь вони вас трошки більше висікали, вони вас трошки більше били. От треба, щоб сьогодні зробили ви те саме. Щоб ви чуть-чуть хотіли більше, чим вони. Я думаю, що все остальне, нічого нового ніхто не придумав, да, в футболі. На вашому азарті, на вашому желанні десь трошки сили, думаю, хватить точно. Просто друг за друга, одною командою. І якщо когось обіжають, щоб ви не піхали друг другу, а друг за друга рвали глотку. Оце саме важливо. Думаю, все остальне – то мелочі.
Ну, на перший план, я думаю, в цій грі вийде дисципліна і самоотдача, ребят. Буде дисципліна, самоотдача, плюс азарт і ваше желання, і ми доб'ємося результату. Це все тільки разом. Але ти всі розуміють, що ми сюди приїхали. Голову повище і знаходимо їх просто як вимусимо. Все, якщо все ясно. Перший тайм видався результативним, таким бойовим і гольовим, незважаючи на те, що там після матчу десь скинули якогось там скрін Мамедова, Бікмамбетова, що він там прогнозував, що 2-1 Волинь виграє, хлопці, скриньте там туди-сюди, не знаю. Ну, навіщо вкотре там бруд лити на Волині, хлопці дійсно старалися, і хлопці дійсно могли що одні, що другі змінити рахунок, і де б тоді були ці прогнози, ми не розуміємо. А у нас обновочка вийшла в випуску в тому плані, що цього разу ми побачили не лише, як перед матчем хлопцям давали настанову на гру, але й уже у перерві перед дуже важким другим таймом. Своїми дійснями м'яч під контроль, спокійно, чіткі передачі, зберігаємо м'ячі. Все, він успокаивається, ми далі граємо суд. У вас починається, а гол пропустили, треба одразу швидко відігратися. Ні, контроль, 2-1 на виїзді, супер. Вони будуть атакувати, ми будемо контратакувати. Так же граємо, так, супер. Хороші виходи з оборони, да, за счет длинних передач, за счет коротких передач. Главное подбори, ребят. Начали где-то минут 10, проиграли подбори, пошли на наші ворота. Подборы очень внимательно, Артур. Ты борешься, Саша тебя страхует. Саша борется, ты. И постоянно на полукруге кто-то из вас должен быть. Очень хорошие передачи именно в эту зону, оттуда идут туда. Опять же, дальние штанги, да? Ванька здорово дорабатывает. Помогайте, подсказывайте сами то же самое. Переводы длинные. Ребят, наша задача заставить эту передачу сделать. Там уже вы в приеме работаете, не дадите им развивать атаку. И ваша задача, чтобы вы сыграли назад. Ясно? Все, мяч под контроль, мяч отобрали, под контроль, на дозвону все.
І на цьому все. Лунає фінальний свисток. Волинь перериває свою безвиграшну серію, яка становила вже 5 поєдинків. Волинь перемагає, перемагає на виїзді, що з командою не траплялося вже дуже давно, ще з минулого сезону. 2-1. Волинь долає Олімпік і набирає 10 очок. Гей! І перемогли! Гей! Ми перемогли! Гей! Перемогли! Гей! Перемогли! Гей! Are you satisfied with great return to FC Волинь? I'm happy. Ну, які емоції від повноцінного повернення вже зі стартового складу до вже, можна сказати, рідної команди? Ні, та емоції ж положительні тільки. Ну, я не почувствовал уходу этого. Я ж завжди був з команди, просто що без контракту 2 місяці. Поэтому как бы завжди в колективі і что, ну, как будто в команде был всегда. Як здоров'ячко? Все да, нормально? Слава Богу, да, вже нормально. По чуть-чуть набираю форму, ще не до конца в кондиціях. Ну, зараз гра за грою, думаю, вже в тонус прийду. Звичайно, забивати це дуже завжди приємно. І ще й так, це мій перший гол на виїзді, а то завжди вийшло тільки вдома. Відкрив лік тепер і на виїзді. Ну, забив 2 гола, ми не остановились, хотіли забити 3-й, 4-й, но команда Олімпік хорошо оборонялась, хорошо действовала в атаке, напрягала наших защитників. Вот. Ну, опять же, ми не остановились, не ушли в глухую оборону, старались играть на встречных курсах. Ну, я считаю, игра получилась для зрителей, для зрителей була зрелищной, а для тренеров она, конечно, валидарна. Ну і така довгоочікувана перемога Волині. В чемпіонаті команда не перемагала ще з другого туру, коли обіграла тут на виїзді Поділля. Гостьовий перший гол в професійній кар'єрі Богдана Кобзаря. Шедевр Сіаваша. Я думаю, що немає ніяких питань, який гол виявиться найкращим у 8-му турі в традиційних підбірках оглядах першої ліги, а можливо і в 7-му сезоні, хто його знає. Дійсно, гол дуже крутий, як і дуже круті наші хлопці, які перемогли в цьому поєдинку і здобули таких бажаних 3 очки. Попереду матч з ВПК «Агро», на який ми вас всіх запрошуємо підтримати команду, потім буде і Маріуполь в Кубку України. Тому налаштовуємося вже на домашні поєдинки і чекаємо нових відосиків на нашому YouTube-каналі. Наразі дякую вам за перегляд, закликаю підписуватися і лайкати наші відео. Тільки Волинь і тільки перемога!